Їх називають квітками ранкової зорі, адже коли вони розпускаються, здається, що небо опускається на землю. Люблять шафрани сонячне світло, тому найчастіше ростуть на галявинах. Шафран використовують у кулінарії та фармакології, а в давнину з нього виготовляли фарбу. Зараз у світі більше 80 видів цієї рослини. У дендропарку Березинка росте один із них – шафран Гейфеля. Дендропарк створений на урочищі Нотлігет. І шафран має природний, кажуть, сам себе тут розмножив і прекрасно себе почуває. Шафран дуже велика медоносна культура, має в ранню весну, допомагає пчолам, перший збір врожаю і підкармлює їх, як диких пчол, так і наших. Особливого догляду крокуси не потребують і розмножуються самостійно. Полюбляють підзолистий ґрунт та теплу і вологу погоду. В дендропарку острівки цих квітів ростуть на 20 гектарах. Спостерігається, що шафрана стає з роком на рік все більшу територію він охоплює. Ну, може завдяки тому, що ми прочищаємо площі від чагарників, і тоді на нього попадає сонце, і його стає якби набагато більше. Саме шафран, який росте у Березинці, внесений до Червоної книги. В нашому регіоні він доволі поширений, однак його зривання та реалізація передбачає відповідальність перед законом. Законодавство регламентує першочергову адміністративну відповідальність. Це за статтею 90 адміністративного кодексу України, яка передбачає відповідальність для громадян адміністративну в розмірі від 20 до 30 неоподаткованих мінімумів доходу громадян. Цього року пік цвітіння крокусів у дендропарку припав на середину березня, а минулоріч шафрани почали розквітати ще у лютому. Їх цвітіння залежить від погодних умов, тому на рівнині вони квітнуть раніше, а гори вкриються ними через деякий час. Насолоджуватися блакиттю шафранів можна до кінця місяця. Олександр недавно відкрив для себе новий стиль катання на лижах «Телемарк». Чоловік каже, що ця манера їзди йому подобається через більшу маневреність і складність. «Телемарк для мене особисто краще, ніж «Альпстайл», тим, що «Телемарк» вільна в тебе п'ятка і ти можеш більше маневрувати, ніж в «Альпстайлі». От. І катати «Телемарк» фрірайд набагато цікавіше, ніж звичайний «Альпстайл». І також це фізичні навантаження набагато більше, і відповідно якби більше втомлюєшся, тренуєшся цим. «Телемарк» – новий та ще не дуже розвинений стиль катання на лижах. Його особливість в тому, що при їзді п'ята не зафіксована. Під час руху ноги поперемінно висуваються вперед, що нагадує кроки. Если вы посмотрите на нашу презентацию, тут вот едет человек, он одет такой там в маске, и у него необычная такая стойка, ноги в разножке, и пятка не пристегнута, как на беговых лыжах, но он едет с горы. Такой стиль катания называется телемарк. Після презентації учасники маскараду в карнавальних костюмах продемонстрували цей стиль катання. Переможців конкурсу на кращий та найбільш оригінальний костюм обирали присутні журналісти. Та на закриття сезону на Красію приїхали і ті лижники, які представляють класичний стиль катання. У мене звичайний, да. Мої друзі займаються телемарком, я до них приїжджаю в гості. Дитина моя вже стала. Сьогодні перший день стала, вже катається повністю. Сашко з 2 років катається на лижах. Стиль телемарк для нього новий, але не менш цікавий. Весь прикол, що треба якомога більше проїхати так. Тобто присідати, так? Угу. Туристичний сезон цьогоріч на Красії вдався. Тривав він майже 4 місяці. Сезон був удачний, одразу скажу. Открылись 22 декабря, вот, на Новый год все были со снегом, гостиницы были заполнены на 110%. Вот, люди получили колоссальное удовольствие, потому что все трассы работали на Красии. Это, ну, очень положительный момент. Офіційно лижний сезон на Красії закрили, але одразу починають готуватися до наступної нової зими.